Друзі, вітаю! Якщо ви не знаєте, як приготувати стейки сома, приготуйте саме так. Це найпростіший спосіб, без нічого зайвого, в результаті ніжно-соковита риба. Неймовірно смакує і з лимоном, і з любим гарніром. Погляньте, кісточок практично немає. Якщо ви дійсно хочете відчути смак риби, то цей рецепт для вас. Стейки сома гарно вимила. Присолюю кожен невеликою кількістю солі з обох боків. В скляну форму, де буду запікати рибу, вистелила шар цибулі. Нарізала 2-3 цибулини. Риба буде запікатись та маринуватись на цибулевій подушці. Ось так. Готую маринад. Для цього потрібен 1 лимон. Половину його залишу, щоб потім поливати свіжим соком уже запечену рибу, а другу половину використаю для маринаду. Мені потрібен сік половини лимона разом із м'якоттю та цедра із цієї ж половини. Сом риба доволі жирна і має свій специфічний запах річкової риби. Саме сік лимону і його цедра додасть м'ясу свіжість та перекриє цей неприємний запах. Сюди ж 1 чайну ложку приправи до риби. У мене домашня. Ви ж використовуєте, яку маєте. Якщо цікаво, як я її готувала, залишу вам посилання і підказки. І обов'язково 2 столових ложки рафінованої олії. Вона розкриє ці запахи та аромати спецій. І обов'язково, якщо маєте, додайте тим'ян. Друга назва чебрець, його листочки. Він ідеально пасує до любої риби. Спробуйте обов'язково. Змащую ретельно з обох боків. Залишаю маринуватись мінімум на 3 години. Можна залишити на ніч в холодильнику, а потім, коли потрібно, запекти. Накриваю одразу ж фольгою і в такому вигляді буду маринувати. Запікалась моя риба при температурі 200 градусів 20 хвилин під фольгою і ще 15 хвилин без фольги. Подивіться, яка смакота! Мінімум роботи на кухні і корисна їжа готова. Друзі, готуйте, експериментуйте. Буду рада, якщо скористаєтесь рецептом. А я усім бажаю смачно їсти. Бути здоровими! Усім пока! До нових цікавих відео!